На Полтавщині понад 50 300 учнів початкових класів, майже 49 300 з них забезпечені гарячим харчуванням. За кошти місцевих бюджетів снідають та обідають майже 11 000 школярів Комсомольська, Миргорода, Великобагачанського, Гребінківського, Кременчуцького, Лохвицького, Машівського, Миргородського та Новосанжарського районів. Ще майже 24 200 дітей перших-четвертих класів з Полтави, Лубен, Глобинського, Гадяцького, Ожицького, Решетилівського, Семенівського, Хоровського, Чорнухинського, Чутівського та Шишацького районів харчуються за кошти освітньої субвенції. Більше 5 800 учнів Диканського, Зінківського, Карлівського, Кобиляцького, Козельщинського та Пирятинського районів їдять за рахунок батьківських та спонсорських грошей. Виникла зараз ситуація в тому, що не зрозуміло взагалі за рахунок якого бюджету його харчувати. Одну законодавчу базу читаємо, це місцеві бюджети, але оскільки і має громада вирішувати відповідальність, тобто місцева влада харчування дітей, нести за них відповідальність, але інший документ читаємо. Школи то передані чи фінансуються з державної субвенції, і це також проблема. У системі професійно-технічної освіти безоплатним харчуванням нині забезпечені лише діти з малозабезпечених родин, сироти, інваліди. До цього переліку потрібно додати і дітей, батьки яких є учасниками АТО, переконаний депутат обласної ради і директор Кременчуцького ПТУ номер 7 Микола Несен. Загалом за кошти держбюджету в області харчується майже 5 500 учнів пільгових категорій. Проведення засідання, на якому з'ясовували, як забезпечити дітей шкільними сніданками та обідами, ініціювала голова профільної комісії обласної ради Тетяна Корост. Ця проблема виникла тільки сьогодні, вона вже давно. Я вам скажу, що я ще у 2011-2012 році з цього питання зверталась в Міністерство освіти, охорони здоров'я, писала листи, звернення, але, вибачте мені, по сьогоднішній день відповідь не поступила і все продовжується, а сьогодні навіть погіршується. Погіршується і стан здоров'я дітей, запевняють лікарі. За останні 10 років неповнолітніх із зайвою вагою в Україні стало вдвічі більше. Зросла і кількість захворювань шлунково-кишкового тракту. В первую очередь мы должны просить помощи у родителей. И ставя на повестку дня вопросы сегодняшнего правильного питания, мы привлекаем внимание родителей в первую очередь. Мы как врачи разъясняем, что должны есть дети. Мы как врачи рассказываем, как это важно. У середньому вартість харчування одного учня перших-четвертих класів на день обходиться у 5 гривень. Говорячи про якість їжі, торкнулися і питання тендерів. Я думаю, що тут є проблеми з тими, хто проводить ці тендерні процедури. І вони визначають політику, розумієте? От ті люди, які проводять тендерні процедури. Якщо там нема откатів, то там нормальна якість і нормальна ціна. Треба слідкувати, щоб не було откатів. А влада це зобов'язана робити. Будемо це відслідкувати. Якщо будуть такі сигнали, будемо рубати під корінь. Незважаючи на фінансову скруту, без сніданків та обідів учні початкових класів не залишаться, говорять керівники області. Питання.